Це вечірня студія на каналі нашому. Вона триває сьогодні. Темою нашої розмови була заявлена розмова про небо, про літаки, яких ми очікуємо із нетерпінням, про F-16 і не тільки. Обговоримо ми сьогодні те, що ми шукаємо в новинних стрічках. Ми чекаємо на повідомлення про те, що ось-ось нам передадуть нові літаки, які зможуть виконати певні місії і підтримати українських воїнів на землі і захистити українське небо і наші українські міста від тієї агресії, яка несеться на нас з неба з боку на Російської Федерації. Тож деякі країни вже фактично поділилися з нами інформацією про те, що літаки А будуть, навіть назвали певну кількість. Деякі країни вже сказали, що навіть не обмежують використання цих літаків українськими силами оборони. Тож про них сьогодні будемо говорити в нашому етері. Авіаційний експерт Костянтин Криволап приєднується до нашої розмови. Пане Костянтине, вас вітаємо, раді бачити. Вітаю, у мене таке незвичне освітлення, тому що світла нема, але все інше є. Пане Костянтине, ви дуже красивий, ніколи б не сказали, що у вас немає світла. Ми теж працюємо зазвичай без світла, ну знаєте, як хто підготовлений на батарейках, той, в принципі, завжди зможе подолати всі труднощі, та тим більше, якщо така важлива тема має бути в етері. Пане Костянтине, ми чекаємо на F-16. В принципі, покладаємо на ці літаки ну дуже великі сподівання. Експерти в етерах називають їх геймченджерами, та тими, хто здатен змінити хід подій цієї війни. Які задачі першочергові візьмуть на себе F-16 з огляду на те, що партнери, які нам ці літаки передають, ну майже не обмежують нас у способах їхнього використання. Вони прилетять і першою чергою зроблять що? Перше, в якій компанії вони прилетять? Чи САБом, чи без САБа? Ну, тобто дальні радіолокаційного виявлення. Так? По-друге, а яке на них буде стояти обладнання? Які будуть стояти радари? 80-83 чи там 63, які там бачать там, на 120 кілометрів. А якщо САБом, то це значення не має, тому що САБ буде підсвічувати цілі, він буде їх всі бачити, він буде все по Лінк-16 передавати на цей F-16, і навіть ракети будуть наводитися, можуть наводитись по Лінк-16 від САБа 340-го або ASC-890, це радар, це система. Да? Тобто це залежить дуже від цього, тому що от навіть бельгійські літачки, вони, у них радарчики там 100-120 кілометрів. Ну, я не знаю, може бути їх модернізують і там будуть стояти зовсім інші радари. Але зараз, ну, верніше, там от, поки вони були в експлуатації, там стояли старі такі радарчики, які там не дуже багато, не дуже далеко бачили. Але якщо він літає за ВАКСом, і це ВАКС либо там в центрі або, САВ 340, то він йому не треба бачити своїм радаром, тому що на АВАКСах радари більш потужніші, аніж в самих літаках. Пане Костянтине, ну, про компанію до F-16 ми з вами давайте трішечки окремо поговоримо, бо є питання стосовно того, ви авіаексперт, вам відніше, а ми, наприклад, деякі, наприклад, абревіатури чи технічні параметри дехто чує вперше і не розуміє, про що йдеться. F-16 – багатоцільова платформа, та, як заявлено, це у нас одномоторний, легкий, багатоцільовий винищувач, розроблений компанією General Dynamics. Я зрозумів. Не те, щоб з нуля, а з якоїсь бази, да, тому що нас дивляться різні люди в різних країнах, і вони ну, щось чули в новинах, щось не чули, хтось читав окремо, хтось не читав. Але чому саме F-16? Та? Ну, я виходжу з того, які задачі нам треба виконувати. І коли ти дивишся на задачі, які необхідно виконувати нашим Збройним силам, то ти розумієш, що в тебе і ресурс, який в нас є. Тому що передача літаків – це військова допомога, а обслуговування літаків і створення всієї інфраструктури – це наш військовий бюджет. А він у нас дуже обмежений, тому що ну, така у нас ситуація. Тому
стосовно тих задач, які він буде виконувати, нам найбільш потрібний F-16. Чому? Це легка платформа, це легкий літак. Він там не, ну, якщо його поставити на волейбольну площадку, то він там навіть її повністю не заповнить. І, але він бере те ж саме навантаження на себе в останній версії, беруть 7-700 тонн бойового навантаження, а цього навантаження більше 100 різновидів. Тобто бомби, ракети, повітря-земля, повітря-повітря, бомби керовані, не керовані, з наведенням, тобто асортимент дуже великий. І якщо б у нас був F-16, от, щоб було зрозуміло всім взагалі, якщо б у нас F-16 були минулого року, то тоді б наше населення не знало, що таке КАП, що таке УМПК, оці універсальний модуль планування та керування, як вони там його називають. Ми б це не знали, тому що просто наявність в режимі навіть патрулювання цих літаків в повітрі не давала б можливості Су-34, які кидають бомби КАП на наші міста, на нашу лінію оборони, вони би просто не могли туди долітати і не могли б ці бомби скидати. Тому то вони б не змогли підходити навіть до пускових рубежів в небі на Росії. Ну, якщо б у нас був дозвіл знов таки їх використовувати там в небі над Росією, так? Над окупованими територіями у нас взагалі немає ніяких обмежень. Ми можемо там, і зараз ми там використовуємо ці наші літаки, Мі-29, Су-24, для того, щоб наносити бойове враження. Справа в тому, що там стоять засоби ППО, що наші, що російські, там дуже потужні кордони. І тому росіяни от кажуть, що у них є перевага в повітрі. А я питаю, а що таке перевага? Це домінування в повітрі, це коли ти літаєш, де ти хочеш, а росіяни не дуже близько наближаються до нашої лінії бойового зіткнення, тому ближче, ніж 30-40 кілометрів, не наближаються. Якщо наближаються, залітають, оці Су-25 штурмовики, які на дуже малих висотах заходять, їх збивають. То був момент, коли їх не збивали, коли у нас не вистачало озброєння цього РСЗО, а тепер воно є, і тепер їх збивають, і вони перестали літати. Тому домінування російської авіації, як і флоту в Чорному морі, там, де у нас не було флоту, цього домінування нема. Да? У нас літаків фактично зараз в 3-4 рази менше, ніж у росіян на цій лінії бойового зіткнення. І у них, якщо у них літаки там випуску там 14-15-го, це саме старі. Ну, я не кажу про Су-25, я не кажу там про стратегічну авіацію, тут 95 ЄМС, тут 22 М3, це старі ветерани. Я маю на увазі тактичну авіацію за виключенням Су-25 і Су-24. Це не старі літаки, а вони всі, ну, вдвічі-втричі молодші, ніж наші літаки, так? Да? І при цьому домінування нема. І це не за рахунок того, що у нас там такі потужні літаки, а за рахунок тому, що у нас вже накопичилась якась система ППО, вона не суцільна лінія, це не суцільний фронт, але переміщення наших систем дозволяє нам досить ефективно відганяти, не пускати росіян на нашу територію. Тому, якщо тобто наша ППО, яке стоїть і каже, самі не літаємо і вам не дамо, проти ворожих літаків, воно працює. Так? Тобто кордон захисту від зальоту оцих кацапольотів до нас на територію, він в принципі існує і працює. Ну і це ми можемо бачити і відчувати, та хто живе в прифронтових містах, насправді це так і є. Інше питання, що ППО, яке працює по ворожих ракетах, воно буває щось або пропускає, або не встигає, якщо атака досить масована. F-16 мають допомогти нам з протиракетною, протидроновою боротьбою? Які у нього на це характеристики, чи заточені вони для цього? Вони взагалі були створені, саме перша задача номер один – це боротьба з крилатими ракетами. От розумієте, там ще 80-ті роки, оце задача була номер один. І вони з цими завданнями справляються там, ну, дуже просто. У них навіть сама така підстаркувата модифікація зі стареньким радаром,
із ракетою Асрам, там, яка стріляє там 25-40 кілометрів, їм вистачає для того, щоб наздогнати або перекрити, або зустріти цю крилату ракету, випустити по неї свою ракету, і це для них це взагалі не завдання. І шахеди вони теж досить добре бачать, проводились експерименти не з шахедами, а з іншими там, ну коротше, вони там все вони їх добре бачать. І будуть вони їх там дуже спокійно знищувати. Але все одно шахеди, я вважаю, треба знищувати стрілецькою зброєю. Тобто скайнекс. От я просто саме хотів запитати, пане Костянтине, я хотів спитати стосовно економіки війни. Чи не дешевше таки працювати стрілецькою зброєю з землі по тих самих шахедах, якщо у нас є там технологія якась відпрацьована, а я сподіваюся, що вона там десь є, тому що ми бачимо у зведеннях по збиттю шахедів непогані результати, та щоб не ганяти все ж таки F-16, бо це, я так розумію, справа не дуже дешева, да? Сама платформа, і є там якийсь параметр, наприклад, там вартість, година польоту чи щось такого? Там, розумієте, там від його комплектації, від тих завдань, які він виконує, там від 7 до 12 тисяч година доларів. Від 7 до 12 тисяч доларів година, є 15 тисяч доларів година. Один час його польоту потім потребує обслуговування 16 людиночасів. Да? Тобто це не значить, що там 16 людей прийшли і починають колупатися. Це спеціалісти по озброєнням, по зв'язку, по обчислювальній техніці, по різним системам. Кожен приходить і кожен перевіряє, кожен каже, все нормально, все працює, можемо літати далі. Ну така система. Оце система допусків, так, хто мав справу з авіаційними, скажімо, системами, чи знає когось там з бортінженерів, навіть в цивільній авіації, та є певні процедури, є чеки, які проводяться, які вони всі регламентні, в зв'язку з тим, що платформа F-16 є сама складна, високотехнологічна, то і вона потребує, звичайно, ось дотримання всіх цих процедур. Ну, я так розумію, що прилітять F-16 і їх мають обслуговувати тут у нас наш персонал та обучений. Чи варто розуміти, що за кожним літаком закріплюється там якась конкретна людина, чи конкретна команда, чи платформа F-16 універсальна, і, скажімо, будь-який пілот наш може сісти в будь-який з літаків, і так само там технік може будь-який з літаків обслужити. Наскільки вони універсальні в обслуговуванні, і наскільки став для них персонал теж обучений ось універсально? Ну, взагалі, за кожним літаком, по стандартам, по таким, не знаю, чи є це в уставах, але в радянській армії це я навіть не перевіряв, тому що це був автомат. За кожним літаком закріплюється свій технік самоліта. Це його хазяїн. Це людина, яка відповідає там за все. Він ганяє всіх там по озброєнням, по зв'язку, він їх визиває. Якщо там щось не так, то він не дасть допуск на виліт. Якщо трапляється, не дай Боже, якась катастрофа, то до місця стоянки літака біжуть двоє, особист і технік самоліта. Чи то в нього там все в журналах записано, чи то, ну, тобто це людина, яка остання інстанція, яка відповідає за стан літака. Я не думаю, що тут є якісь зміни. Пілот можуть мігрувати з одного на інший, і у них нема такої прив'язки, це тільки мій літак. Ну, це він як таксисти, вони сідають і в любій машині вони можуть їхати. Те, що стосується підготовки наших технарів, то я завжди казав, що вона буде потребувати більшого часу, більш серйозно, більш напружена, тому що там їм треба, ну, мозги перекрутити повністю. І наскільки відомо, то їх там вже значну кількість підготували і по системам, і по самим літакам, і продовжують навчання, тому що це такий безкінечний процес навчання, освоєння літака, там кожного разу знаходиш щось нове, щось тобі невідоме, обмінюєшся там досвідом з іншими, з колегами. Ну, це процес дуже серйозний.
Пане Костянтине, а ще питання про те, що вміють такого F-16, чого не вміють кацапольоти, наприклад, на даний момент. Частину техніки радянського спадку ми використовуємо. Чи в порівнянні з тими літаками, які є на озброєнні ворога, F-16 можна порівнювати за розміром, характеристиками, озброєння? А це не має значення характеристики, габарити озброєння. От Су-35, непоганий винищувач російський. Взагалі оця от модифікація, не модифікація, а літак сухого Су-27, це на якийсь момент була, скажімо так, така дуже серйозна висота конструкторської, технологічної думки. І це машина дуже вдала. І не випадково, от якщо навіть взяти оці так званий літак п'ятого покоління, він там близько не наближається до п'ятого покоління, але якщо навіть його взяти, Су-57, він дуже фотогенічний, він дуже красиво його знімають, дуже красиво він літає. В порівнянні з ним з точки зору такої естетики, Раптор або F-35, вони виглядають такими трохи недолугими, такими якісь горбаті такі всякі. А на мій погляд, Су-57 він виглядає дуже красиво. Але він не є літаком п'ятого покоління. Там от все є, крім одного літака п'ятого покоління, там нема. Так от, пане Костянтине, будь-який російський літак виглядає красиво, особливо коли він падає і горить. І там в нього коли він на землі палає, коли він весь розбитий, вони всі дуже красиві, і Су там, і 57, і 34, так. Всі прекрасні. Всі на російські літаки просто чудові, коли вони горять. Неважливо, там на землі чи в небі. Так, зрозуміло, п'ятим поколінням не пахне. А покоління взагалі важливо, ось цей перехід від покоління в покоління, він чим зумовлений? Які там цифри? Чи можливістями літаками, системами зв'язку, системами керування цим літаком. У нас ще навіть від 29 міги Су-27, там є таке розуміння, там є вишка, є командний пункт, з якого йдуть команди. І пілоти повідомляють, де, що, які загрози є, куди йому там повертати, як уходити, до чого готуватися. За ручку F-6... Його водять за ручку, тому що в нього нема такої інформації, яка йому необхідна. А пілот F-16, він в кабіні має всю інформацію, у нього сама поняття ситуаційної обізнаності у нього на дуже високому рівні. І він системи, з якими він спілкується, він із Петріотом, зенітно-ракетними системами спілкується, із НАСАМСами він спілкується, із АРСТ він спілкується, із різними радарами. І з Саабом 340 він спілкується, і з Аваксом Сенчері він теж спілкується. Тобто він знаходиться в інформаційному просторі, до якому він сам віддає інформацію і від якого він сам отримує інформацію. В радянській системі цього нема. І цього нема навіть у цих Су-35-х в їх системі. Все одно там літак... він як в радянські часи керувався цими системами, так до цього часу і керується. Пам'ятаєте, коли збивали А-50 і літав командний пункт поруч для того, щоб якомога швидше отримати інформацію, дати ціле вказання, щоб знайти там, вони шукали ж ці наші установки Петріот, тому вони і попалися, да? Тому що вони дуже хотіли їх знайти. А їх там, таке. Щось, мабуть, сталося. Щось сталося дивне. Да. І воно запалало, і це дуже приємно було. Вони стали дуже красивими і любовними. Різниця між поколіннями літаків, вона не тільки там, скажімо, аеродинамічна, швидкісна. От четвертий від п'ятого відрізняється тим, що у тебе двигун повинен на безфорсажному режимі давати можливість літаку літати з надзвуковою швидкістю. І якщо раніше там перехвачування цілей, там от Міг-31, це перехватчики, а до нього Міг-25, в них було там 3 маха швидкість, щоб він там летів як обов'язково, то зараз від винищувачів не вимагають таких швидкостей, тому що на цих швидкостях ти особо дуже багато ти не зробиш, да?
А перевантаження на цих швидкостях, воно там там є обмеження, система обмеження перевантаження в літаках. Тому що якщо і конструкція буде витримувати пілоти, ну 6-7 це така трохи миттєва, там може бути вже, ти не будеш розуміти, що навколо тебе коїться, де ти знаходишся, таке інше. І вони тренуються на це, але це дуже важко. Це дуже велике перевантаження, коли ти важиш там 70 кг, стаєш важити там 5 тонн. Ну, це 200 та 300. Пане Костянтине, а зрозуміло, тобто покоління, чим вище покоління літака, тим більше там автоматизованих систем, тим вище клас взаємодії з усіма службами. А ви кажете, що F-16 можуть... будь ласка. Вони спілкуються... Ні, пілот передає більше автоматичним системам своїх функцій. Він може зосередитись там на виконанні якогось конкретного завдання, тобто там більш точний вихід в ціль, або там виконання якогось складного маневру. Ну, тобто більше функцій, які ти можеш передати. І головне, що було закладено в концепцію F-16 і не було закладено там ані в Су-35, ані в інше, це те, що навіть перший взятий фюзеляж, планер F-16, його можна зараз довести до блока 70-72. Окремі елементи там будуть замінені, але ти можеш вийти на останні модифікації. А блок 70-72 F-16, він відрізняється від найсучаснішого F-35 тільки радіопомітністю. А все інше, у них радари стоять однакові, у них ракети застосовуються однакові. В маневреному бою, ну, F-16 може перемогти F-35, чесно кажучи. У F-35 у нього більше можливості, як літака п'ятого покоління, керувати там дронами навколо нього. У нього там дуже багато велика кількість датчиків, які інформують його про те, що десь там щось там, ну, скажімо так, підводна лодка всплила. Того, чого ти в F-16 не помітиш. А датчики, якими обвішан, яких дуже багато на F-35, вони дозволяють більше пілоту знати про навколишній простір. Причому там не на 5 кілометрів, а там на великих дальностях. Ну, трохи інша філософія. Тому я взагалі там не вважаю, що нам треба найближчим часом думати про F-35, зважаючи на його ціну, зважаючи на вартість його обслуговування. Я вже не кажу про F-22 Raptor, тому що там взагалі там безумні кошториси. Да? А от нам треба зараз засвоїти F-16 і все буде добре. Саме F-16, до того ж він модульний, і там можна як в конструкторі просто викрутити один модуль, поставити інший без суперглобальної якоїсь модернізації. Тобто він модернізується за рахунок того, що все зроблено там на грубо кажучи, там на защілках. Та? А знаєте, таке питання, чи потрібно... Вибачаю, таке задам питання. Знаєте, скільки часу займає заміна двигуна? Звичайно, не знаю. От в машині заміна двигуна скільки часу займає? Цілий день. Якщо нема двигуна, то може і два. 20 хвилин на заміну двигуна в F-16. Я побачив ваші очі, мені сподобалось. Мені просто потрібно кілька секунд для того, щоб... Та, я справді не знав. 20 хвилин. Це прекрасно. Мені все це подобається. Незважаючи на те, що дехто кричить, що типу там, це все дорого, але наскільки це підніме рівень наших повітряних сил і наскільки це... Ну, дорого, то будемо платити. Краще будемо утримувати наші F-16, ніж будемо відбудовувати наші міста і тут зустрічати кацапів. Питання про кацапів таке пряме. Пане Костянтине, ось кажуть, що там партнери якісь наші, які передають F-16, кажуть, ось там, ми дозволяємо працювати по об'єктах на Росії, ми не дозволяємо. А ми дозволяємо працювати, але не дозволяємо залітати на територію Росії, там, в Росії російське небо. А інші кажуть, ми дозволяємо залітати в російське небо, але не, ну, щось інше не дозволяємо. Нашим F-16 буде необхідність взагалі перетинати кордон для того, щоб виконувати ті завдання, які ми, ну, перед ними бачимо, поставити хочемо?
Ну, це залежить від того, який час це буде происходити, і які засоби ППО до цього часу залишаться. От якщо ми візьмемо Крим, да, то постійно йде знищення засобів ППО росіян. Постійно. Така програма, така, знаєте, така цільова, така стратегічна. Все, де може якесь око вилазить, його тут же протикають. Тут же, да? Якщо так буде і на територію Росії, то чому не літати, чому не більш точніше бити, чому застосовувати ракети меншого радіуса дії з більшою там бойовою частиною на коротших відстанях, щоб не платити за вартість доставки, да? Ну, фактично, це логістично. Ну, що ми робимо? Ми вибухівку доставляємо там якісь упаковки, або в фугасні, або в касетні, ми доставляємо якусь точку простору. Якщо в тебе там, ти можеш підлітати там, покласти біля дверей, так акуратненько, і тобі тут не треба система GPS, там тобі не треба там інерційна лазерна система дорогої вартості, то тебе ракета відповідно буде там коштувати 50, 100 тисяч, 150 тисяч. А якщо тобі треба так влупити Джасмо там 158-ю там на тисячу кілометрів став з додатковим двигуном, то ця ракета вже коштує, і ти вже розумієш, що вартість враження твоєї цілі повинна бути там декілька разів вище, ніж ця ракета. Інакше нема сенсу. Тобто, зважаючи на обстановку з роботою ворожого ППО, якщо у нас буде можливість підлітати ближче до цілей, які нам потрібно буде уразити, то краще підлетіти, так. Тим самим економіка війни для нас буде більш ощадливою таким чином, да, і більш ефективно це буде працювати. Зрозуміло, так, пане Костянтине, бачите, ви відкрили. А стосовно протидії F-16, десь мені траплялася інформація, що ось ці комплекси S-300, S-400 буцімто розроблялися ось саме для того, щоб протидіяти F-16. Скажіть, чи це взагалі інформація має під собою якийсь ґрунт, і якщо так, то чому? Чому саме заточена під протидію F-16 саме S-300? Ну, я не можу так сказати, що S-300 і S-400 заточені. Вони заточені проти аеродинамічних цілей. Вони не заточені проти БПЛА. Вони заточені саме проти літаків. У них системи, радари в них заточені тим, щоб бачити, якщо у системи ERP, ну, то ефективна поверхня, радіовідражаюча поверхня. Радіовідбиваюча, так. Радіовідбиваюча поверхня. Вона ефективна, от F-35 вона там 10-тисячна, у Раптора там тисячна, у Су-35 там десь, у Су-57-го 0,5 метра квадратних, у F-16-го 1,5-2, у Міража взагалі 5 метрів квадратних. Да? Тобто, всі радянські радари там, і подальший їх розвиток S-300, S-400, вони бачать радари, які там починаються там з пів метра квадратного, вони тоді на відстанях там 100-150 метрів щось бачать. Якщо менше, то вони це не бачать. Да? Це по-перше. По-друге, вони декларують про що? Що номер, який стоїть після букви С, це номер, на яку дальність може бачити радар. От С-300 це ще можна було зрозуміти. Тому що є таке поняття, як радіогоризонт. Це, ну, фізичний така штука, що нічого ти не можеш зробити. Да? Якщо ти підіймаєш цей радар там на кілометр, на 2, на 3, на 4, на 5, на 6, от САП 340, він бачить там останні модифікації, його там бачить до 500 кілометрів. Але це тут при окремих там погодних умовах таке інше. Ну, робоча дистанція там 350-450. Да? Це літак, який знаходиться з великою, ви бачите, яка там бандура у нього, там гребінь такий над його фюзеляжем стирчить, да? І це, він цим гребнем, він бачить 350-450 кілометрів, це з таким серйозним навантаженням. Да? Перебуваючи в небі, перебуваючи на великій висоті, так.
6 тисяч метрів. На 6 кілометрах він тоді бачить, тому що йому дозволяє радіогорізонт. А коли нам кажуть, що С-300 бачить 300 кілометрів, то я не зовсім там, ну, як би так мовити, так, ну, щось в школі геометрію ми вчили, я не зовсім це розумію. А коли вони кажуть про С-400, я починаю сміятися і пам'ятаю цю назву, цей вислов, що С-300 – це гарно перефарбований С-400. Верніше, наоборот, С-400 – це перефарбований С-300. Ну, це розмови такі, знаєте, С-400, вони там зробили зараз там нову ракету, вони її використовують, і нібито вона на щось здатна. І от коли вони кажуть, що їх ракета може бити на дистанцію 400 кілометрів, то я теж, знаєте, там не зовсім це розумію. Чому? Я беру геометрію цієї ракети, да? Ну, розумію, скільки там чого повинно бути, більш-менше, таку условну модельку роблю. І дивлюся, які є аналоги, да? Ті ж самі іранські, ті ж самі корейські, ті ж самі китайські, ті ж самі американські, європейські. Чомусь у всіх воно, знаєте, разу в два менше, а у росіян воно разу в два більше. Ну, то чому так? От якась фантастика. От щось вони там таке знають або вміють про це розповідати. Та ж сама історія. Ми все ж таки перебуваємо в оточенні і в ось цій солодкій ваті російської маячні і просто цьому віримо, тому що всі з усіх прасок про це говорять. То ви знаєте, що 300 – це ж дальність, а 400 – це дальність. І всі охують, яхують. І я вам таке саме питання ставлю, чи С-300, С-400 нібито, буцімто, я чув, ну, джерела ж я не пам'ятаю вже, я ж вам не скажу, де я чув, але хтось говорив, що саме F-16 їх так бояться. Ви кажете, що насправді, ну так, проти літаків, ППО. От зараз там кажуть так, оце прилітають СААБи, і оці СААБи, вони бачать там на 350 кілометрів. Це беруть його мінімальну відстань, коли він гарантовано бере, да? А у росіян же у них там радар, який стоїть на Су-35, сучасний радар, який дуже далеко бачить. Ну там отакий от радар, а там така халабуда 5 чи 8 метрів цей радар. Як оцей маленький радарчик на Су-35 може бачити так же далеко, як і СААБ, да? Ну, ладно. Так, в цьому є просто пояснення, пане Костянтине. Це ж у них там ці імпортозаміщательні нанотехнології і взагалі їхня зброя, це все одне суцільне аналогове. Вони ще Германії там не можуть від цезію відрізняти, знаєте. Ну, ладно, добре, це про це таке, я так не сміхаюсь. Хоча там є наукові розробки, там є вчені, і вони були, і вони там робили там серйозні речі. Не треба тут так, ну, зверху відноситись до цього. Що є, то є, там в деяких напрямках росіяни досягли значних успіхів. Наприклад, в РЕБі. Ну, чому, не будемо ж там видумувати. Так воно є. Далі. Що кажуть про це протистояння, скажімо, СААБу, що його будуть збивати, як і F-16 їх будуть збивати. Чому? Тому що у росіян є ракета Р-37М. Всім руки за голову, на коліна падати, все, ракета Р-37М б'є 400 кілометрів. Я так думаю, як ж вона так б'є, що ж це така страшна ракета? А була в них ракета Р-37, це ще радянських часів розробка. Вона, ну, 300 вона якось била, повітря-поверхня, вона якось била, повітря-повітря, верніше, вона била, але там навіть, знаєте, такі умови, вона може бити на 300 кілометрів, якщо ціль летить точно на неї, от тоді вона її досягає, і вона в неї може попасти. А якщо вона, не дай Боже, починає якось маневрувати, то, ну, там такого нема. І от там є такий рекордний протокол випробувань ракети Р-37 на 304 кілометри вона злетіла. Тобто вона так летіла по прямій і долетіла 304 кілометри. Оце от героїзм, оце перемога. А те, що стосується появи ракети Р-37М, то вона пов'язана з тим, що росіяни ж до цього часу намагаються продати ідею, що літак Су-57 – це літак п'ятого покоління. А для того, щоб в тебе був літак п'ятого покоління, все його озброєння повинно знаходитися в фюзеляжі.
Його не можна нести там на пілонах, ну тому що він тоді, у нього і так 0,5 метра квадратних, ця поверхня ефективна. А так, у F-35-го одна тисячна, ну щоб розуміти, да? Одна десятитисячна, щоб розуміти різницю. Да? Так от, треба ж якось засунути в ці фюзеляжці ракети. І вони почали її зменшувати, там змінювати її форму, її там запихувати. Вони таки не змогли її запіхнути. Вона все одно, вони написали, ну, у нас тимчасово вона буде літати на пілонах. Да? Ну, тобто ми не будемо, у нас тимчасово літак буде п'ятого покоління, але він не буде п'ятого покоління. Ну, я вже не кажу там про двигун, там 51-й архіпелаг. Ну, це таке. Буде трішечки світитися. Пане Костянтине, так небагато часу у нас залишається з вами. Давайте швиденько про ще альтернативи я вас хочу встигнути розпитати, поки у нас дозволяє час нашої розмови. От нещодавно у нас Швеція сказала, що так, щоб не перебувати роботу коаліції F-16, ми поки відкладемо поставки Україні гріпенів, так? То у нас можуть з'явитися в якийсь момент і вони, так, розуміємо. Це шведський багатосільовий винищувач четвертого покоління, ми вже знаємо, що є якісь покоління, саабівський. Він альтернатива, допомога, і знову-таки, чи не буде у нас зоопарку, там, знаєте, як міста понакупляють різних тролейбусів чи трамваїв, а потім ну, різні приїжджають і не знають, як їх обслуговувати. Це доповнення до F-16 гріпени можуть бути, чи це альтернатива ним? Історія тут така. F-16, основний літак НАТО, винищувач, да? Повітряних сил НАТО, скажімо так. Тому що, якщо ми кажемо про військово-морські сили, то там FA-18 Hornet і Super Hornet. А це F-16, майже 5 тисяч було вироблено, десь на крилі зараз 2-300-2-500 літаків ще знаходяться в повітрі, виконують свої функції, патрулювання, місії, таке інше. Розгалужена система забезпечення запчастини, обслуговування, ну все. А Швеція не в НАТО, в ті часи, коли це розроблялося, цей літак, вона не в НАТО, і їм треба, вони ж, це ж вікінги, у нас же прапори одного кольору, да? І вони ж такі ж хочуть бути такими ж самодостатніми, як і ми. Ми все зробимо на своєму колінці. Але шведи, відмінно від нас, вони можуть доводити свою справу до кінця. Так? І вони довели цю справу до кінця. Вони зробили дуже серйозне об'єднання різних підприємств, зробили різні концерни і зробили різні речі. І от Saab – це такий громадний концерн, у нього там куча відділень. Одна команда у нього займається радіотехнічними проблемами і зробила ці Saab 340, а інша команда займалася саме цим Gripenом. Gripen у шведів традиційна манера, вони роблять літак за схемою качка. Да? Вона має дуже багато таких правильних рис, але вона є і проблемною. Цей літак за своєю аеродинамічною схемою, він дуже неустойчивий, як це правильно сказати? Нестійкий аеродинамічно, да? Для того, щоб це зменшувати, там треба, щоб це крилишка у нього, там маленькі крилишки попереду, щоб вони дуже серйозно, швидко відпрацьовували. І коли починається експлуатація цих літаків, то там буває, ну, такі неприємності. Але коли в тебе така схема, у тебе такий нестабільний літак, то тобі то в тебе можливості для маневрування значно більше, ніж у літаків з класичною схемою. Тобто одна якість вона переходить в іншу, і там, де вона є сила, там в іншому випадку, в інших умовах вона є слабкістю. Так от цей літак, він за своїми параметрами, за своїми характеристиками, він трішки-трішки менше, ніж F-16, тобто він теж взагалі там на волейбольну площадку вміщується, на відміну від тих самих Су-27, Су-34, 35, Су-30, ті не влізуть там, ну взагалі в спортзал це такі не влізуть. Так от, вони, а що цікаво, бойове навантаження, що у цих маленьких мурах F-16 і Gripen те ж саме майже, що і у цих велетнів, ну, для винищувачів Су-34, Су-35, Су-30,
Су-27-х. І при цьому номенклатура озброєння у Гріпенів така сама приблизно, як і у F-16, правильно розуміємо? Тому що зброя... F-16, це, я ж спочатку сказав, це літак натовський. І відповідно, ну, як в НАТО головна організація, головний спонсор НАТО, це все ж таки Америка, то все, майже все озброєння, воно американське. Ну, десь там є спільне, але взагалі, там може бути виробництво там інших країн, але розробка американська, ну, практично у всіх там варіантах. А шведи ж, вони ж пішли своїм шляхом. Вони там заманюють до себе Bae Systems, вони до себе заманюють Еріксонів, і вони там починають робити такі незвичні речі. І от якщо ми візьмемо автомобіль Saab, то він фантастичний, він літак. От ті часи, коли були там Saab, там 95-й, 2000-й, всі казали, сідаєш, ну винищувач, ну просто літак. Да? І оце вони робили в повітрі. І взагалі ця компанія, вона ж прийшла, Saab автомобільний, він з повітря, від авіації. Так от, щоб не відходити на цю дуже цікаву тему. Так от, Гріпени, вони йшли своїм розвідком, і вони, основна різниця, скажімо, в використанні для нас, це те, що Гріпен може нести Storm Shadow і Scalp, європейські ракети, да? Може нести Taurus, і він тоді з ними там спілкується, там все в нього гаразд. А от не всю американську зброю він може використовувати. І таким чином він зайшов на ринок озброєнь. І ну, не тільки на цих ракетах, але в минулому році, в 23-му, шведи збільшили свої продажі на ринку озброєнь на 25%. Десь близько 6 мільярдів доларів вони зробили. Це такий дуже серйозний для них ривок. Вони перші там зрозуміли, що треба переходити військово-промисловому виробництву, треба відновлювати ці виробництва, треба їх посилювати, і треба, не махаючи руками, не роблячи там політичних заяв, вони просто конкретно зробили свою справу. Арчер просто я слухаю вас із задоволенням і навіть не встигаю ставити питання. В мене їх ще мільйон до вас. Скажіть мені, будь ласка, чи маєте ви ще час з нами поговорити? Тому що домовленість була про те, що ми вас відпустимо. Якщо вам час, ми вас відпустимо. Якщо ні, у мене все одно світла нема. Я можу розмовляти скільки завгодно. Все, зрозуміло, давайте залишаємося. Та, пане Костянтине, зрозуміло, та, Saab тихенько взяли собі, зробили. Ну, частина, наприклад, їхніх можливостей щодо підвізки, спілкування, керування там Storm Shadow'ами, Scalp'ами, Taurus'ами, ну, нас влаштовує. Тобто, частину роботи вони можуть на себе взяти. Та? А стосовно там обслуговування тих самих вартості політогодин, вони співставні з F-16? От... В мене таке розуміння цього, що є один технологічний світ обслуговування радянських літаків. Немає значення, що він там зроблений, це вже після розвалу Союзу, ці 130, 134, 35, немає значення. Концепція залишається тією самою. Да? І це один світ. Другий світ – це світ обслуговування літаків натівських на кшталт F-16. Це інший світ. Да? Він потребує іншого обладнання, інших регламентів, іншої концепції взагалі. Дуже велику кількість робот. От, я вам казав вже, що одна година польоту F-16 потребує потім 16 годин обслуговування. Да? Так от, у Гріпена це 20 хвилин. Но у F-16 ти можеш це зробити, значну кількість робіт ти можеш виконати там на аеродромі чи на великих там майстернях якихось, да? А у Гріпена ти оце він тебе прилетів, виїхала машинка, він сів на автобан, я в крайній випадок розповідаю. Сів на автобан, під'їхала машинка, вийшло пару хлопців, щось зробили, заправили, перевірили рівні там рідин, різних рідин
перевірили там за допомогою комп'ютеру, опросників, системи, все нормально, все працює, заправили, давай далі, літай, працюй. Да? Але якщо більш щось там, серйозні регламентні роботи і щось більш серйозне, то треба вже або спеціалізовані центри, або взагалі на завод, де він буде оброблятися, такий літак. Да? Тобто поточне обслуговування просто можна зробити там з бусика, грубо кажучи, на злітно-посадковій смузі, але якщо вже там ТО проводити, то потрібні заводські вже умови, так? Так. Тобто це інший технологічний світ, інші технологічні умови. Взагалі, вважається, що F-Gripen в обслуговуванні десь в півтора рази в середньому дешевше, ніж F-16. Але їх вироблено було десь 1200-1300 машин, якщо я не помиляюсь, і в них такої розгалуженої, як F-16, системи складів і відповідно забезпечення запчастинами, такої у Gripen нема. Ну, я не можу сказати, крім шведів, їх використовуєте якісь таку. Країни? Так? Якісь країни, шведі, окрім країни, НАТО, вони з залюбки беруть F-16. Швейцарці з Gripenами, австріяки з Gripenами, ще хтось в Європі з Gripenами, так на скидку не можу згадати, але австріяки і швейцарці, тобто ті, які не входять в НАТО в Європі, вони з Gripenами, розумієте, отак от. Ну, така закономірність. F-16 залишається стандартом НАТО, і стандартом НАТО, і країни НАТО так і притримуються для того, щоб це все було в рамках стандартів. Да? Все було одноманітно і взаємодія була. Це американське домінування таким чином виявляється. Тобто, от зараз нам кажуть, ви можете літати, там Бельгія, Норвегія, вони кажуть, можете там на наших літаках, а одні кажуть, бельгійці кажуть, не можна, ми бельгійці взагалі в вересні минулого року вони казали, ми вам F-16 давати не будемо. Да? Зараз вони кажуть, що ну літайте, ми дамо, ви літаєте, ми 30 машин дамо, ви літайте, але там на територію Росії не залітайте. А Нідерланди, які там пообіцяли там 42 літака, чи то 5, чи то 6, вони ж румунам віддали цей навчальний центр, на якому наші пілоти теж навчалися. Ну, тобто вони вже частину якби так би передали, да? То голландці кажуть, та літайте де завгодно. Причому тут ми тут, це ваші вже літаки. Ну, тобто і зовсім інша концепція. Але перше питання, яке буде, а яке озброєння? А озброєння все американське. І таким чином американці, я дуже не хочеться на це сподіватися, але я думаю, що вони таким чином будуть регулювати цю швидкість варіння жаби за допомогою пана Селівана і розповсюджувати свій вірус захворювання синдромом Селівана. Тобто нам треба буде такий... узгоджувати використання озброєння до F-16, яке є суто американським, або американським там ліцензіатом, нам все одно треба буде зважати на певні там дозволи чи недозволи від штатів, та в цьому використанні цього озброєння. Якщо озброєння буде не американське, якщо воно буде там ліцензовано в інших країнах західних, то тоді відповідно запити будуть до них, так? Там от стосовно ліцензії, там треба дивитися кожного разу ліцензійний договір, тому що там повинні всі ці речі бути дуже чітко прописані. І взагалі, я думаю, пане Костянтине, зрозуміло стосовно переглядати контракти будуть на поставку. Всі контракти, всі поставки будуть переглядати. Стосовно оцієї цікавої історії зі шведами, да, наша дружня, така жовто-блакитна країна, вони взяли і все самі зробили. У нас же країна теж з авіаційною промисловістю, є сенс говорити про те, що а давайте самі зараз візьмемо і теж будемо робити літаки, винищувачі, і одразу будемо розробляти там якесь наступне 5-6-7 покоління, бо не дуже у нас ця сухопутно виключно держава. Ми до неба маємо відношення і якісь потужності є. Можливо, не повний спочатку цикл, але ж є перспективність у цих розмовах. Давайте самі зробимо багатоцільову платформу чи якісь винищувачі. Ну, якщо ми хочемо там похайпувати і спіймати якусь там
реакцію піарівську там суспільної підтримки, то давайте будемо кричати, що там наступного року ми почнемо розробляти, виробляти, у нас є всі потужності, всі можливості, будемо робити наш UA-16. Далі ще якась там назву придумаємо, якомусь літаку винищувачу. Але це повна дурниця. Тому що для того, щоб робити літак, тобі треба не тільки вміти проводити або на кульмані, або за допомогою там системи автоматизованого проєктування проводити лінії там і компонувати фюзеляж і таке інше. Тобі треба мати школу, яка вміє компонувати, виробляти, розвивати, продумувати, думати на 20 ходів наперед. Да? Це школа. І от Антонівська школа – це школа, унікальна школа саме по транспортним літакам. Саме по транспортним літакам. Коли Руслан вперше злітав в Лебурж, то тоді ще не було мобільних телефонів, тоді ще забороняли там різні шпигунські камери, там перевіряли. Фахівці Локхіда, Боїнга, Макдональдса, Нортропа, вони сиділи під нашим літаком цілими днями і перерісовували там в наші вузли з'єднання і все інше Руслана, тому що це унікальна машина. Чому вона от там всі в корені лежить те, що в нього аеродинамічна якість планера. Аеродинамічна якість це, ну так, не то, що приблизно, це почти точно, це ну, фахівці скажуть, що я тут трохи збрехав, але потім вони скажуть, що ну, він правий, але трохи збрехав, тому що тут є там деякі нюанси, ну принципово, це на яку дальність може пролетіти літак при втраті висоти в 1 кілометр. От у планера вона починається там з 20-25, да? У пасажирського літака 11-12, якщо 13, то це дуже гарний пасажирський літак. У винищувачів, вони взагалі як там камені, там як сокіли з неба, каменем вниз, у них там аеродинамічна якість там 5-7, це найкраще, да? Тому що вона їм не зовсім потрібна, їм треба там велика тяга, велика швидкість маневру і таке інше. А якщо в тебе транспортний літак, який повинен літати далеко, постійно, економно, то в нього повинна бути унікальна аеродинамічна якість. Так от у Руслана вона, якщо не помиляюсь, чи то 18, чи то 18, мабуть, 18, може 17. Тобто він втратив висоти в 1 кілометр, він буде знижатися, він буде пролітати 17 чи 18 кілометрів. Планер починається з 23-25. Да? Тобто йому, коли нам кажуть, що не могли злітати Русланом і долетіти, тому що в нього там не вистачало одного чи двох двигунів, це така дурниця. Він на двох двигунах там полетить. Да? Ну реально, це я не розумію. І школа, і традиція саме будування транспортної авіації – це наша. А винищувачі – це зовсім інша школа. От школа Сухого – це зовсім інша школа. От як тільки Сухой взявся за не свою справу, почав робити Сухой суперджет, тобто пасажирський літак, все, на цьому він кар'єра закінчилася. Як компанія, яка виробляє пасажирські літаки. І зараз вони всю цю розробку, вони ж тоді там забрали дуже велику кількість людей з КБ Яковлєва, закреслили, позакривали майже, а людей взяли велику кількість. І зараз йде розмова про те, що не треба нам це американська, англійська назва Сухой Суперджет, буде у нас просто Яковлєв. Ну і це більше буде відповідати дійсності, тому що, скоріш за все, і цим імпортно заміщеним літаком будуть займатися майже фахівці Яковлєва. Не знаю, що вони зможуть зробити, я вважаю, що це все повні дурниці. Взяти літак Дорньє, потім його переробити, сказати, що це сухий суперджет, через 20 років зробити його імпортозаміщення, ну це такий...
Це глум над безглуздом. У них такий свій шлях. Ну що ж ми з ними поробимо? Якби вони йшли своїм шляхом тільки там у себе за перебріком і не лізли до всіх інших, то ми б, може б, не мали ніяких претензій. Може б, навіть не посміювалися. Ну а так будемо наматувати так, як тільки можемо. Скажіть мені, будь ласка, що стосовно ASC-890. Їх два показали, сказали, що вони до нас вже прилетіли. Я правильно розумію, що це ті самі літаки, які є очима для тих платформ, які до нас прилетять, так? Чи ні? Я, чесно кажучи, від вас чую, що вони вже прилетіли, але у мене сьогодні такий день був, що я там не відслідковував всі події. Якщо вони вже прилетіли... А показували, так, показували, сказали, що передали. Ну, скажімо так. У мене світло сказали, немає, що передали, можливо... А ви нічого без світла не бачите, так? Ну, у вас класні окуляри. Ми вам розкажемо, ви слухайте, ми з новин зазвичай починаємо. Так, передали нам, можливо, це на документах передали, а фотографії показали, але вони у нас будуть в строю. ASC-890. З гребінцями, гвинтомоторні, красиві, невеличкі. Це, я так розумію, щось на кшталт тих радарів летючих, які ми закобзонили А-50 у росіян, да? Тільки, ну, ці закобзонили вони А-50У, вони ще літаки минулого покоління, вони ж доганяли американський АВАКС. Американський АВАКС – це радар, там на криші у нього там літака, цей шмель там встановлений, він там крутиться, цей грибок. І, ну, шмель – це у росіян, там у американців він по-іншому називається. Але це механічна система, це механічний радар. Звикли бачити радар – це те, що обертається. А літак СААП-340-й – це досить невеликий літак. Він навіть трохи менше, ніж Ан-24 наш. Ви ж добре собі уявляєте розміра літака Ан-24, а це ще менше. Ну, хто бачив, то, та, хто бачив, той уявляє. Хто не бачив, ну так, це досить, ну, невеликий, ну, літак. Досить маленька, ну, маленька машина. Там Ан-24, у нього там пасажирів було там, чи то 48, чи то в останніх модифікаціях 52, дві людини. І це так, для порівняння, коли у фільмах там показують приватні літаки, ось такий приватний типу літак на кілька ілюмінаторів, на яких там злодії, наприклад, тікають від ФБР чи поліції, ось він приблизно такий, він не дуже великий. 24 метри завдовжки, там розмах крилів десь такий же, да? А це ще менший. У нього там розмах крилів там відносно 24-го більше, тому він довго літає. І на цьому там літачку спочатку просто поставили радар, який бачить, або він бачить ліву поверхню і праву поверхню, полосферу. 120 градусів спочатку було з кожного борту, потім його видали експортну версію, дали по 160 градусів, і в останній модифікації 160 градусів. Тобто він бачить, є в нього така мертва зона попереду, є мертва зона позаду. Але за рахунок того, що взагалі зазвичай ці літаки використовуються в парі, або він літає по таким хитрим маршрутам там по колу, скажімо так, то він спостерігає там простір дуже конкретно. Два пілота. Спочатку взагалі екіпажу, який би обслуговував цей радар, не було. І спочатку цей радар бачив тільки на 350 кілометрів. І там стоїть радар, він не обертається, а це радар із так званою активною фазованою решіткою, АФАР. Це випромінювання, оце круг випромінювання чи конус випромінення, він формується не за рахунок того, що обертається механічно сама головка цього радара, да? А за рахунок того, що формує велика кількість маленьких антенок і електронним чином вони комутуються таким чином, що вони фокусують випромінювання в конкретному напрямку. Да? Це сучасні такі радари, афарівські радари так звані, ними обладнані там і всі, ну, майже всі винищувачі зараз з такими радарами. Там нема такого радару, який попереду стоїть і отак от крутиться туди-сюди. Там вже стоїть отакий от радар, який не має механічної рухомості, він так працює. Так от, вони це зробили, і потім, коли вони вирішили, що треба покращувати його характеристики, вони посадили цю кабіну
Умовно кажучи, пасажирського екіпажу, там, де стоїть це обладнання, вони посадили 4 оператора, які виконують всю роботу. Якщо вони там дуже високого рангу, то це може бути навіть командний пункт. І навчання на цих машинах, воно, якщо з самого початку основа радіолокації, то це рік. Якщо це вже досвідчені оператори, то це півроку. І я думаю, що зараз питання, або наші там вже навчалися, літали вже зі шведами, або буде якихось там змішані екіпажі, наших навчають, почали літати там, якось так, якісь мікси будуть робити для того, щоб можна було якомога швидше засвоїти цю діяльність. Але я думаю, що у нас дуже грамотні фахівці, які стосуються Ну і засобів. використання цих літаків, та я так розумію, що використання ось саме цих літаків, да, очей, воно все одно буде зав'язано на прибуття F-16, раніше вони нам Так, не надаються, я так? тому здивувався, що ви кажете, що вони вже прилетіли, тому що я вважаю, що вони повинні залітати одночасно з F-16 або там через пару днів після F-16. Ну Пане так, Костянтине, логіка все, була. часу вже нема. Та зрозуміло, часу вже нема у нас геть на розмову. Навіть наш чат живий, який дуже жваво все обговорював, затих, всі слухають, затамувавши подих, вашу розповідь про все це. Давайте все швидко спитаю, все останнє питання, і все, і відпускаю вас. Чесне слово, все. Що будемо робити з тими літаками, які у нас зараз є? Ось F-16 прилетять. Будемо далі використовувати наші там сушки, міги, які зараз Я використовуємо, і думаю, що потім. Су-24 ми як таскали на ньому там Stormshadow і Scalp, будемо таскати. Ми будемо відпрацьовувати їх ресурс, може на ньому будуть навчатись там якісь пілоти, може там ще щось. Ну це дуже старі літаки, вони там останні їх модернізації були там на рівні 2005-2008 років, там не пізніше. Ну тобто вони вже майже там учасники битви при Ватерлоо. Ну так же не можна так знущатися. Їх же не модернізували, як F-16. Вони ровісники. Міг-29, Тому всі F-16, вони ровісники. ми їх зараз не використовуємо і просто відправляємо вже відпочивати, так? І вже пересідаємо всі на сучасну Так, да, техніку, вже на треба F-16. пересідати на ці літаки, тому що це зовсім інші системи, зовсім інші можливості. Займатися там модернізацією Міг-29, Су-27, не така кількість їх там, щоб займатися цим, там нема об'єму. І це не має сенсу. F-16 їх дуже багато в світі. В Японії 100 літаків стоїть на списання, на заміну на F-35. F-35 в рік виробляється 150 штук. Да? І там до 30-х років все забито. На 70-й блок 70-72 теж до 30-х років стоять черги. Тому немає сенсу займатися цією старою технікою. Ми на ній літаємо, тому що нам просто нема на чому більш літати. У нас немає F-16, нема САРів. Да, до речі, Пане пілоти на Костянтине, і САР. тут розмова. Ще раз прошу. Пілоти на САП 340 у нас, як кажуть, є. Ну, люди, які знають Є, там так. став нашої авіації, наших пілотів, вони кажуть, що є навчені пілоти, сертифіковані на САП 340, тому що це відомий пасажирський літак. А, зрозуміло. То він ще має громадянську версію цивільну, і тому, в принципі, Ну, основна відомо, як його з ним версія, давай з нього було користуватися. знімати. Це Ну, це не взагалі спеціальна. така сумісність прекрасна. І тут наша розмова заплановано мало перекинутися на вертольоти. Але, пане Костянтине, залишаємо це питання. Давайте до наступної зустрічі. І справді я ж кажу, що аж чат, затамувавши подих, зупинився весь, всі обговорення, всі слухають Вони вас. вже все спати полягали, тому що в них теж світла нема, тому вони там Все неправда. Зараз сидять. всі в чаті нам відпишуться і всі промаякують. Та ми зараз ще побачимо донейти на наші посилання, на підтримку нашого етеру, і ще будуть вподобайки та й підписки. Все буде. Пане Костянтине, одне задоволення вас слухати. Я пропоную Дякую вам. ще зустрітися в подібному етері. Авіаційний експерт Костянтин Кривола був з нами у цій студії. Дякуємо дуже низький уклін вам за цікаві розмови. Дякую вам на все добре. Та давайте зробимо так швиденько висновки. Що ж, чекаємо на F-16 в Україні. Бачите, скільки нового ми дізналися з вами. Універсальна платформа. Є свої певні моменти, на які треба зважати. Зокрема, про те, що F-16 будуть наші,
озброєння має приходити все одно за кордону, і певна процедура отримання дозволу на виконання певних місій може у нас бути. Проте F-16 заточені на перехоплення крилатих ракет, можуть працювати по дронам, але ж по дронам працювати трошки дорого. Можливо, будуть наші мобільні групи все ж таки більше відпрацьовувати по шахедам. В них це тьфу-тьфу-тьфу, слава Україні і слава Збройним силам України дуже непогано останнім часом виходить, тому що ми бачимо статистику по збиттям. Трішечки, я знов-таки як мешканець прифронтового регіону можу вам сказати, що трошки менше до нас долітає усіх негараздів саме завдяки діям сил оборони. Літаки то така є штука, вони мають змінити хід війни, ми дуже на них чекаємо, ми чекаємо ще більшого прикриття, зокрема Харківської області, Харкова. І Сум, важливо не тільки кількість літаків, а і, звичайно, їхнє обладнання, їхня висока технологічність, тому що, як ви розумієте, що кількістю, можливо, і можна воювати, але, наприклад, на росіян цією кількістю, бачите, нічого особливо не виходить. Щойно ми станемо ще більш високотехнологічні, я думаю, що справа піде ще веселіше. Тож, чекаємо на наших зухвалих, обучених на F-16 пілотів, які будуть готові, які будуть вмотивовані, які будуть працювати з цими авіаційними платформами. Чекаємо на них. І готуємося все це оплачувати, тому що все це має бути нашим коштом. Давайте працювати, давайте донейтити, давайте сплачувати податки, підтримувати нашу обороноздатність. Про це, будь ласка, не забувайте. Завтра у вечірній студії плануємо поговорити про те, що нині у нас відбувається в кіберпросторі, бо там точаться запеклі бої, яким чином діють наші хактивісти, хакери на інформаційних рубежах. Ось таку тему ми на завтра запланували, тому не пропустіть, будь ласка, нашу вечірню студію. Саме час підтримати цей етер лайком, якщо вам справді він сподобався. Натисніть на цю кнопку, перевірте, чи ви підписані на наш канал. Не забувайте підтримувати канал і донейтами. Безпосередня допомога нашим воїнам, нашим силам оборони. Це збір Бобасет на Збройні Сили України. Він розовенький. Котик ховається за QR-посиланням, за QR-кодом-посиланням на цей збір. Наша амбітна мета – зібрати 600 тисяч гривень. У цього збору є заохочувальний елемент. Це розіграш маски Боба Басета за донейт від 300 гривень на Боб Басет на Збройні Сили України. Донейте, будь ласка, в принципі, будь-яка сума посильна або на ваш розсуд, вона допоможе, вона є вагомою, тож не проходьте, не ігноруйте. І безпосередня підтримка нашого каналу – це збір щирик за 100 гривень донейту на щирик. Обіцяємо розіграш сорочки з самого Романа Скрипіна. Ось ви її бачите на екрані. В принципі, будь-який спосіб з описаних під цим відео для вашої підтримки згодиться. Ми будемо раді вашій увазі і вашим донейтам, вашим відвідинам магазину ShopScripin.ua, покупкам і просто навіть рекомендаціям вами наших етерів, наших тем і наших каналів. Ми з вами побачимося. Ви питали, чи я тут надовго. Якщо завтра побачимося, то значить на завтра надовго так точно. Якщо завтра у вечірньому етері не побачимося, то побачимося, можливо, раніше або пізніше. Тому слідкуйте за нашими сповіщеннями. Для цього варто підписатися на наш канал, бути підписаним обов'язково. Нік Матвієв, ми на зв'язку. До зустрічі.